особливий, змістовний і водночас святковий портрет. Саме таким він може бути, коли на дворі березень і, звичайно, свято всіх жінок. Ірочка Мірошник сьогодні прийшла до нашої студії. Ми, звичайно, будемо говорити про портрети жінок, про тих людей, яких хочеться бачити святковими, гарними і особливими. Чи можна їх створити такими? Звісно, що можна створити. В будь-якому випадку будь-яку людину можна прикрасити. Прикрасити, ще як прикрасити. Ви сьогодні розкажете про засоби, якими можна користуватися, особливо святковий день, аби зробити щось неймовірне. Таке свято, жіноче свято, коли жінки перевтілюються. Що вони хочуть бачити і ким вони хочуть виглядати найбільше? З вашого досвіду, з вашої практики. З мого досвіду. Жінки хочуть бачити себе молодими, гарними, свіжими, в таке свято весняними, як можна яскравішими в такий день. Так. А чи є додаткові засоби, якими ви можете поділитися? З моделями ви досить довго працювали, вже знаєте, як їх посадити, як влучно зробити кадр, аби та жінка перевтілилася і стала, не знаю, там, богинею, наприклад. Для цього не багато потрібно роботи. Фотографа найбільша робота – зробити модель собою. Вона має бути лише собою. Вона не має бути роботом там якось. Чи кимось схожою, наприклад, на якусь зірку з екрану. Вона не має бути, вона не має думати про те, що вона має бути кимось. Вона має бути лише собою. І вона буде гарною. Ви знаєте, коли жінки хочуть бути на когось схожими, то це, мабуть, найбільша проблема. Починають вилазити якісь губи величезні, непритаманні тій жінці, якесь, можливо, волосся в неї там від природи одного кольору, вона хоче собі іншого. І, можливо, їй не так воно вже й личить, але мода, вона все відбиває. І та особистість жіноча, вона втрачається. Ну так, звісно, у всіх свої забаганки. Звісно, дехто хоче собі більші губи, дехто може захоче собі зменшити носик, хтось може захотіти змінити колір волосся собі або ще щось. Але я, як фотограф, намагаюсь показати жінці, що вона гарна, яка вона є. І без і нічого без змінювати того, не треба. Без так. Тих модних аксесуарів. Без цього всього, так. Ось так це можна назвати. Звичайно, в лапках аксесуари, бо вони не до всіх приліпляються, так хочеться теж сказати. І ось та мода, яка є зараз, інстаграмна мода, вона, на жаль, існує. Чи часто приходять замовлення, коли жінки хочуть саме так? Інстаграмна мода. Ну, таких замовлень не так багато. Взагалі, за цими, як би мовити, трендами інстаграмними, не так багато за ними і женеться. Не так багато, на щастя. Як, на щастя, так. Не так багато, як вважається. Не так багато. Жінки хочуть бути особливими, але особливими. Гарними. Що вони вкладають в зміст особливої для себе? Жіночність, природність. Це те, що я допомагаю. А якщо вона буде відкрити? Без косметики, наприклад, жіночність і природність, то вже такого в моєму не було ніколи. Ще не траплялося такого, що без косметики. Навпаки, навіть якщо і знімаємо, то хоч мінімум косметики, але буде. Ну, це так треба? Це лише для того, щоб жінка почувала себе більш впевненою. Угу. А якщо вона буде без косметики, то вона не буде такою гарною? Виходить, вона так? Почуватиме себе не такою впевненою. Ні, є, звісно, такі жінки, які люблять себе без косметик, без нічого, але потім вони все рівно розповідатимуть про те, що ти там щось трошечки підмалюй, підправ в фотошопі. Але ж, ну... Ір, фотошоп – це обов'язково? Це не обов'язково. Зовсім не обов'язково. У мене бували такі зйомки, які я навіть не відкривала цих програм. Була лише зміна кольору, там десь щось підправити, але саме фотошопу я не використовувала. Це, до речі, може і правильно, тому що фотошоп може змінювати людину, навіть якщо вона дуже непогано виглядає і природньою є, так, то якісь моменти вони лише втрачають ту фотографію, яка могла би бути.
так? Де краще обирати локації і на що орієнтуватися? Потрібно локації обирати так, аби не було нічого зайвого. Навіть якщо ви знімаєте в місті, щоб не було ніяких вивісок, всяких надписів. Якщо архітектура, то бажано чисто, без нічого, менше машин. А найкраще всього знімати на природі, звісно. В полі. В нас тут, здається, старі кайдаки, чи як вони називаються, тут поруч. Там дуже гарно, в лісі. Це чудові місця для зйомок. Ну, справді, у нас така природа, тут і наша область, і за містом можна знайти стільки різних варіантів для гарних знімків, але чомусь мені здається, що багато людей приходять туди саме для фотосесій, і виходять знімки зовсім різні. У кожного фотографа своє бачення. От яке у вас бачення природи, і чи завжди ви шукаєте, щоб там була вода, наприклад, на задньому плані, чи треба, щоб там були дерева якісь особливі, як ви висаджуєте на природі модель, чи вона повинна зливатися з природою, чи навпаки бути якоюсь екзотичною, дуже гарною, а природа – це як допоміжний такий засіб, який може прикрасити фотографію? Ну, це не завжди так. Я, наприклад, користуюся природою як допоміжним засобом, вона лише прикрашає цю фотографію. А деякі фотографи, вони використовують навпаки людину як засіб прикрашення пейзажу. Вони в пейзаж вписують людину для того, щоб цей пейзаж гармонійно виглядав. Оживав з цією моделлю. Правильно, Ір? А більше як вам до вподоби? Як ви думаєте, чи хоче фотограф бути трошки художником, наприклад? Та будь-який фотограф хоче бути художником. Я вважаю, що це одна з найбільш таких творчих професій – фотограф. В нас ми малюємо, ми творці. Чи доводилось потім вже фотографію, коли ви бачите, така світлина, ніби як вам подобається, але от тут би щось домалювати, а там прибрати, а ось тут змінити місцями, і тоді було б добре. Це, звісно, і таке буває, тому що інколи під час самої фотосесії деяких деталей не помічаєш, а потім вже доводиться над цим працювати. Таким працюєте? Домальовуєте? Звісно, десь щось домалювали, десь щось прибрали, може десь сміття не помітили, може десь там ті ж самі вивіски, якщо в місті знімається. Звичайно, що для такої фотографії, яка може вам слугувати багато років, і ви покажете її своїм дітям і онукам, то нічого не треба, щоб було. Але колись іще, коли ми бачили фотографії зі старими вивісками, то такі вже раритетні знімки, і добре, що вони були. І хочеться сказати, що дякую тим людям, бо ми бачили шрифт, ми бачили, яка мода була на витвори мистецтва, які були на архітектурі, і який транспорт тоді був. Тобто, якби не було таких світлин, то ми б зараз не пригадали ту історію, яка колись і там вона залишилась на цій світлині. Ну, а зараз, звичайно, що хочеться чогось такого лаконічного. Хочеться все прибрати, щоб все було чітко, ясно, лише людина. Деякі фотографи люблять працювати з фото по максимуму, вони додають всього, якби там було якнайбільш контрастніше. Я, наприклад, люблю мінімалізм. В мене все має бути як можна мінімалістичніше. Ось чорнобілі фотографії, наприклад, це такий особливий вид мистецтва, коли людина може розкритись і справді відкрити свою душу і навіть свої думки. Це справді така фотографія, яка заставляє подумати. Чи часто ви користуєтесь саме такими варіантами і все переводите в чорно-білий, наприклад? Ну, це мій улюблений, так би мовити, спосіб. Тому що чорно-біла фотографія, вона не передає всю атмосферу через колір. Ти маєш дивитись на емоції, ти задумуєшся цією фотографією, ти думаєш про неї, і тобі не потрібно бачити все навколо. Ти відчуваєш емоції, ти відчуваєш стан людей, і ти проникаєшся саме цим.
Іра, а зараз всі, в кого є той чи інший фотоапарат, вони вже себе вважають фотографами, так? Ну, це зараз ми живемо в такій ситуації, чи це вони просто перебільшують трошки? Як ви думаєте? Ну, звісно, що багато таких людей знаходиться, які називають себе фотографами, маючи хоч якийсь фотоапарат. Хоча не фотоапарат робить людину фотографом. Є такі люди, які чудово знімають навіть на телефон. Навіть на телефон можна зняти причудовий портрет, і він буде чіпляти людей. Так, до речі, зараз такі є можливості. Телефони мають непогані можливості для того, щоб передати гарний знімок. Тут головне що в фотографії? Ідея? Світло? Найголовніше – це саме ідея. Від ідеї вже йде все решта. І сама модель знаходиться, і образи, і локація, і світло, і все-все-все йде лише від ідеї. А сьогодні таке святкове дійство повинно бути. І жінки, які, можливо, хотіли підкреслити свою жіночність, вони будуть шукати локації, вони будуть думати, де ж мені зробити отой омріяний знімок, який, можливо, прикрасить щось вдома, там стіну якусь так, а можливо, потрапить в мережі. І теж можна викласти цю фотографію. Що ви порекомендуєте? Якщо хочете зробити фото вдома, то, мабуть, найраціональнішим виходом з цієї ситуації буде просто фото квітів, фото з квітами. А якщо хочеться чогось більш цікавого, то можна відвідати студію. Зараз студії в нашому місті всі змінюють свої локації з зимових на весняні. І там просто безліч квітів. І все це прям дуже яскраво виглядає, і настрій надзвичайно весняний. Так, Ір, а студія – це взагалі, можливо, треба було трошки раніше про це подбати. Можливо, сьогодні вже будуть зайняті ті студії, і дівчата, і жінки будуть сполохані, будуть шукати, ну куди ж вийти, де, біля чого сфотографуватися, що у нас тут в місті є такого цікавого. Чи є рекомендації з приводу фото в місті? Фото в місті. Ну, поки квітів і листочків немає на деревах, можна вийти до нас на набережну. В нас дуже гарне Дніпро, і там теж досить таки з птахами, які літають вже, теж можна зробити дуже атмосферні, гарні весняні знімки. А ви дивитесь на фото з точки зору світлової композиції і малюнку, який потім може бути у вас на самому знімку. З якого боку треба стати, щоб світло було правильним, щоб ті квіти якось гарно виглядали у вас в руках, щоб не тримати їх як стовпчик, наприклад. Ну, тобто є якісь рекомендації, які дозволять жінці все ж показати себе більш жіночною, більш емоційною і такою впевненою, щоб вона не виглядала на світлині не собою? Ну, найперші правила роботи зі світлом – це повертайтеся до світла, а не відвертайтеся від нього. І тоді майже не зміняться риси вашого обличчя, ви будете гарними, як і ви є. Не потрібно сідати в темних, якщо це вдома знімається, то не потрібно сідати в темних приміщеннях. Як можна більше світла. А світло може бути таким різним. Ввечері, наприклад, світло, яке в приміщенні, воно може давати відблиски, може давати тіні. Це так, це навіть називається золота година, і це найбільш такий вдалий час для зйомок. Година до заходу сонця і година після сходу сонця. Так рано. Навіть на зорі, так. Нічого собі. Взимку, мабуть, змінюється трошки той час. І, можливо, 10-та година, 11-та. До речі, фотографи дуже часто теж говорили, ну і художники, що от якраз 10-та година ранку – це такий теж може бути золотий час. Але трошки змінюється влітку, мабуть, тому що влітку о 10-й годині може бути вже сонце, воно може просто бути дуже яскравим. Так, і тоді ваші знімки можуть бути, ну, такими ось
ось не такими, якими вам би хотілося. Не так настільки вони будуть мати ту структуру, ви не будете такими гарними. Так, для більшої атмосферності, так, не бажано обирати такий час, коли сонце найбільш яскраве. Але дивіться, от якщо, наприклад, ми стали обличчям до сонця, а на задньому плані ми бачимо не те, що нам хотілося. Ми вийшли на набережну, а нам доводиться стати спиною до неї, там, чи обличчям. Так? Ну, тобто ми не покажемо тих гарних місць, заради яких ми туди прийшли. Чи є рекомендації, що туди брати? Можливо, якісь відтінюючі засоби треба, щоб було у вас? Перш за все, не потрібно зніматися саме в сонячну погоду. Якщо і знімаєтеся, то бажано в хмарну погоду. Або станьте в тінь, але якщо це сонце, станьте в тінь. На сонці це взагалі зовсім не бажано зніматися. Воно малює не зовсім гарний малюнок на обличчі, і риси виходять не зовсім пропорційними і не зовсім такими, як є насправді. До речі, з приводу непропорційного обличчя, часто дуже об'єктиви, вони не дають той ефект, який у вас є. Тобто обличчя може бути, наприклад, видовженим, чи навпаки може бути круге, неправильної геометричної форми. Не те, що ви хотіли побачити. Що тут, які проблеми є, і можливо треба враховувати відстань, можливо треба розуміти, що у вас, який об'єктив. Якщо це навіть телефон, то ви теж повинні розуміти, чи це широкий кут, чи ні, у вашому телефоні навіть? Ну так, в телефонах зараз багатьох з'явилися такі функції, як ширококутове, широкоугольна, здається, так, зйомка або портретна зйомка. Але якщо ви знімаєте саме обличчя і хочете собі гарний портрет, краще обирати саме портретну зйомку. Тому що широкі кути, вони видовжують обличчя, роблять його ширшим, вони розтягують його по всьому кадру. І тому бажано обирати об'єктиви або на телефоні налаштування такі, як на портретну зйомку. І тоді обличчя буде саме таким, яке воно є насправді. Портретний об'єктив, які там параметри його? Той об'єктив, який вам потрібен для зйомки. От ви, наприклад, купуєте навіть об'єктиви, вам, можливо, в арсеналі знадобиться один або два. Ну так. Я впевнена, що майже в кожного фотографа є декілька об'єктивів. Навіть в мене в самої є саме портретний об'єктив 85 мм. Він, як би мовити, ну такий універсальний, так, мабуть, він підходить. Не так, що універсальний, але він от саме портретний, на нього більш особливо нічого такого і не знімеш, але от саме портрети, можливо, класичні, можливо, там на природі все це, але от саме портрети найбільше підходять під нього. Також є ширококутові, починаючи, мабуть, з 14 мм. Це ті саме, що використовують їх в більшості для пейзажів і для цього всього. Саме тому і для обличчя вони не підходять, тому що вони захвачують дуже великий кут огляду і розтягують все це як можна більше. От бачите, є нюанси, і треба враховувати, які є у вас можливості, можливості вашої знімальної техніки для того, щоб ви все ж виглядали дуже гарними на своїх портретах. Так, ми сьогодні, Ір, завдяки вам, зробили цілий аналіз вашого фото. Ми побачили, де можна зробити знімки гарні, і ось так розклали наше місто, і можна зрозуміти, де краще побувати, як підготувати себе. Мені здається, що найголовніше – це настрій. І коли всередині ти сяєш, то і твої світлини теж будуть передавати ось те світло, те сонце, ту радість, яку ти можеш нести з собою. Ірочка, дуже дякую за сьогоднішній ефір. Я сподіваюся, що жінки, ну і чоловіки теж, бо їм же доводиться все це робити, що вони візьмуть до уваги ті рекомендації, про які ви сьогодні сказали. Ну і на знімках ви будете виглядати просто надзвичайними. Зустрінемось за декілька хвилин.